Щодо порядку денного, бачите, який сьогодні, як сьогодні багато питань треба нам розглянути. Тоді будемо працювати оперативно. Зняти деякі питання, да, будь ласка. Є пропозиція зняти 6, 7, 8 і 9 питання. Шосте питання, тому що змінився директор підприємства, він ще не дуже в курсі для того, щоб доповідати сьогодні про роботу підприємства за минулий рік. Сьоме, восьме і дев'яте – це питання готельно-житлового комплексу. Зараз вони очікують висновки з Києва, тому недоречно зараз розглядати вже, я думаю, що... Тимчасові тарифи, так, якщо будуть постійні. Нема заперечень? Нема. Тоді хто за даний порядок день з вилученням цих чотирьох питань, прошу голосувати. Проти? Утримались? Прийнято. Так, перше питання. Про погодження тарифу на послуги з утримання будинків і споруд та прибудинкових територій ОСББ «Маяк» для власників квартир у житловому будинку за адресою Одеська область, місто Южне, вулиця Новобілярська, Б-22. Нема питань? Да? Ми тоді голосуємо. Хто за, прошу голосувати. Там тарифи вищі, ніж в нас? Вищі, 2,74. Тим більше вони дешевше виходять. Борис. Так, проект рішення, звіт про фінансову господарську діяльність комунального підприємства «Міський житлово-комунальний центр» за 2013 рік. Як ви спрацювали? Збитково? З прибилю? І скільки ви отримали прибутку? Прибутку? Та ну, скільки отримали прибутку? 165 тисяч. 700. И что с вами теперь за это делать? Ну, дело в том, что прибыль получилась от того, что мы отдавали долги прошлых лет. Значит, закупили основные фонды на 249 тысяч, которые сразу не списываются, которые амортизируются. Долгов у нас на 258 тысяч было по ЖЭКам переходные. И плюс за ремонты лифтов 186 тысяч было у нас по апогею, потому что в договоре прошлого года не было статьи расходов как на запчасти. Поэтому, собственно, сама прибыль составила порядка 70 тысяч. Все остальное... 70 тысяч? Да. А все остальное, вот эти 700, это та прибыль, которую мы сдавали, ну, долги закрывались. Виртуально, да? Виртуально, ну, по сути, это все виртуально. Все равно 70 прибыли есть. Добре. Кто, не, есть питания еще? Да. Кто запрошу вас? Сработает. Проти? Утримались? Звіт про фінансово-господарську діяльність комунального підприємства «Ритуальні послуги» за 2013 рік. А ви скажіть, будь ласка, а в нас є якісь дотації вам із бюджету? Із бюджету на содержання кладбища 402 тисячі з половиною було виділено в 2013 році. Сюди входить заробітна плата 6 работников прибиральников кладовища и 3 охранника сторожа. Из этих 402 тысячи 380 тысяч уходит на заработную плату вместе с начислением. Порядка 24 тысячи это на приобретение материалов, расходных материалов, имеется в виду там лопатки и так далее. И по колдоговору, спецодежда и моющие, чистящие средства, имеется в виду стиральные порошки. Да, ладно. Добре, так вы отримуете дотацию с бюджета 400 тысяч? 400 тысяч. 402 на содержание кладбища. На содержание кладбища. 402 тысячи. Це кругом так? В Одесі теж так? Тут тільки у нас. Ви скажіть, будь ласка, наскільки увеличилась площадь кладовища в цьому році? В этом году ми увеличили площадь 1,8 гектарів. Це на 35% площадь увеличилась. Увеличилась площадь на 35%. А на содержання на 14 рік виділено на 52 тисячі менше. Менше, ніж 13. Площадь увеличилась. Я завжди товариша Шептицька приучаю к мислі, що льготна життя в скорому будущем должна закончитися. Підприємство має заробляти гроші.
Додайте затраты мы вынуждены будем перенести на Южнинск, который там за хранение. Потому что мы, тоже во-первых, Южнинск в этот, во-вторых, мы содержим, тратим кошки на утримание кладовища. В то же время у нас здесь проблемы с капитальными работами, в том числе ограждение, ограждение кладовища надо делать, надо осваивать новую делянку кладовища, туда затраты тоже. Значит, мы сейчас просчитываем варианты, вот как говорит Евгений Николаевич, абсолютно правильно, просчитываем варианты взять на себя полностью расходы по утриманию кладовища. Но если бы мы были одни, так сказать, монополисты в нашем городе по рынку оказания, на рынке оказания региональных услуг, без уже как появляется еще одна фирма, подпольная «Реквием» здесь в Одессе, иногда она появляется по адресам, то мы бы, конечно, взяли бы все на себя. То есть мы просчитываем все. А так получается у нас чуть больше 65% до 70%, 68-65 или 68 это наши захоронения. Остальные 40-38-40 это захоронения, которые берут люди, которые ну, здесь еще этот вот. Если мы будем сами одни, то мы готовы взять утримание кладовища полностью на себя. На сегодняшний день за счет хозрасчетной нашей деятельности, завоз воды, вывоз мусора, те работы, которые некоторые по благоустройству имеются в виду автотранспорт, вот с понедельника уже будет грейдер, дождь-сервис, мы оплачиваем завтра им счет, который не факт. То есть у нас время, там мы немножко за счет... Выбачьте, Владимир, с вашего дозвола, Юрий, с вашего дозвола, Владимир Николаевич. Если у нас есть конкуренты на захоронение, им надо выделить окремый участок кладовища, нехай вони захороняють і нехай вони убирають і доводять його до толку. Може вони роблять захоронення, беруть за це деньги, а ми потім ходимо, косимо бур'яни, убираємо бумажки. Виділити кусок сектора, і люди теж знають, якщо вони заключаються з яким-то конкурентом вашим, до, так сказати, ходять взаємовідносини по захороненню, то ці теж конкуренти і прибирати там. Это не по закону. Да. Сегодня надо объяснить. В рамках законодательства надо, конечно. Кладбищем. Так, ладно, хорошо. Если хочете, ты хвилиночку. Євгеній, хвилиночку, якщо хочете, давайте ми до порядку привучимо. Якщо хто хоче висловитись, будь ласка, висловлюйтесь, пише, тому що ви ж це все йде протокольна запис, а ми так вже хаос виходить. Хто хоче, той говорить, що хоче, той говорить. До порядку давайте. Так, і у нас виходить так, що ми з бюджету дійсно тратимо 400 тисяч, гастрольори з Одеси приїжджають, свою роботу зробили, гроші забрали і пішли. А ми з бюджету утримуємо. Це дійсно це неправильно, напевно неправильно. Тоді давайте ми тут зараз все рівно нічого не вирішимо конкретно. Ви тоді, Євгеній Миколаївич, ви тоді зберіться спеціалістами, вивчіть це питання, що можна зробити, але дійсно в рамках закону в правовому полі. Може, у нас знаєте, що виходить? Парадокси такі. Пляж ми утримуємо, це, напевно, ніде ніхто не утримує, скільки коштів тратимо, там платили до 700 тисяч в рік на пляж, а хтось приїжджає і заробляє на цьому кошти. Тепер з цього приводу теж, ми тратимо кошти бюджетні, хто-то приїжджає, на цьому заробляє, це неправильно. Якщо ми робимо послуги, ми повинні робити послуги для наших людей, ті, які тут живуть в нашому місці, а не для чужих. Зробити плацдарм, щоб люди приїжджали, просто заробляли кошти чужі. Так, добре. Які питання є? Є уточнення, там отработана схема Юлії Нідич, ті фірми, які з'являються тут неожиданно. Они в принципе знают, как работать, что они должны с нашим предприятием коммунальным заключить договор, и определенную часть средств, которые они зарабатывают на наших жителях, они должны заплатить коммунальному предприятию. Вот когда такие случаи происходят и без заключения договора приезжают сюда, то уже должны подключаться определенные службы, которые эти вопросы должны решать. К сожалению, антимонопольное законодательство запрещает сегодня исключить момент конкуренции. Люди заказывают услугу там, где они считают нужным и необходимым. Мы не можем всех направить в коммунальное предприятие ритуальные услуги, но дать
необходимый алгоритм действий для тех, кто приезжает на территорию города, что здесь есть законы и работают правила, по которым эта фирма обязана отдать коммунальному предприятию на уборку кладбища, на содержание и так далее. И эти суммы должны быть значительными. Тогда они подумают, хоронить здесь или не хоронить. Эти, наверное, цифры, суммы должны быть утверждены на исполкоме. Они все есть. Так, для тех, кто приедет, для тех чужих. Кто приедет. Никто же чужой не зайдет на кладбище без вашего разрешения, правильно? Прежде чем зайти на кладбище, они должны с вами заключить договор, что они будут проводить такие работы. Эти работы стоят какую-то определенную сумму денег, потому что действительно там и убирать после них надо, и порядки наводить и так далее. Ну просто здесь нужно все привести в законодательное поле и работать в рамках закона. Нема більше запитань? Кто за, прошу голосовать. Дякую. Против? Утримались. Ви голосуйте, або утримуйтесь, або не голосуйте. Звіт про фінансово-господарську діяльність комунального підприємства «Екосервіс». Як фінансово спрацювало? Де? А де директор? Євгеній Ніколаївич, де директор? Начальник? Як спрацювали за 2013 рік фінансово? Убиток составив 119 тисяч. За счет кредиторской задолженности по выполнению работ согласно плану 2013 года. Это поточный ремонт дорог, стерилизация бездомных собак, охрана и закупка озеленения и вывоз мусора КП «Юштранс». Это уже казна не пропустила. Вы знаете о том, что если вы два года будете убыточны, мы на третий год вам не сможем дать с бюджета ни одной копейки, несмотря на то, что вы практически бюджетная организация. Правильно, Людмила Владимировна? Да. Правильно. Да. Поэтому в этом году вы уже 119 тысяч убытка имеете. Будете иметь в следующем году убыток, ни одной копейки с бюджета, а без бюджетных денег вы просто не сможете существовать. Это закон. 98% бюджетных денег. Поэтому надо думать. Здесь нужно и нашему финансовому управлению, и Евгений Николаевич, и всем нужно подумать, как выйти из этой ситуации, чтобы убытки не было. Имея бюджетные деньги, получать убыток. Так, есть питання? Нема. Кто за, прошу голосовать? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення. Звіт про фінансово-господарську діяльність редакції міської газети «Новини Южного». Є питання тут? У нас все бюджет. Прошу голосувати. Проти? Утрималось? Десяте. Прийнято. Звіт про виконання програми економічного соціального розвитку міста Южного 2013. Валентина Павловна, будь ласка, декілька хвилин. Уважаемый Владимир Николаевич, уважаемые члены исполкома и присутствующие, решением сессии Витебского городского совета 20 декабря 2012 года была утверждена программа экономического и социального развития города Южного на 2013 год. Отчет управлением экономики подготовлен на основании данных предприятий, организаций, главных распорядителей бюджетных средств и изложен более чем на 30 страницах текста. Что можно сказать вкратце по звиту о выполнении программы социально-экономического развития нашего региона, нашего города? В целом обеспечена стабильная ситуация в реальном секторе экономики, созданы условия для социального развития и частичной реализации социальных проектов. 2013 год был насыщен мероприятиями, посвященными 35-летию города. 35 лет отметил город и отметили градообразующие наши два предприятия. Морской торговый порт Южный и Одесский припортовый завод. Город Южный в очередной раз принял участие в рейтинге 50 лучших городов Украины для проживания и жизнедеятельности. Мы заняли 16-ю ступень. Показатели, которые позволили нам занять 16-ю ступень или 16-е место, это высокая заработная плата, низкий уровень безработицы, высокий уровень расходов городского бюджета в расчете на одного жителя, динамика численности населения города, природный и миграционный прирост.
что касается промышленности. Положительные результаты по итогам 2013 года по сравнению как с программным показателем, так и в сравнении с 2012 годом обеспечены по производству промышленной продукции. Аммиака Одесским припортовым заводом по сравнению с 2012 годом рост составил на 17,5%. Производство изделий из стекла предприятием Илона ЛТД. Рост по сравнению с предыдущим годом составил 21,3%. Предприятие Рубикон по пошиву рабочей одежды. Рост по сравнению с прошлым годом 3%, а план, который они ставили на 2013 год, выполнили на 148%. Не подтвердились прогнозы выполнения планов пищевой промышленности на трех предприятиях, а именно по производству хлебобулочных изделий, выполнение плана составило 86%, производству колбас и колбасных изделий 77%, тропических масел 72,6%. Реализация всей промышленной продукции в этом 2013 году составила 5,9 миллиардов гривен. Это 23,5% реализованной промышленной продукции Одесской области. В 2012 году данный показатель составлял 29,13-23,5. Что касается транспорта. По данным администрации морского порта Южный, за 2013 год через все причалы акватории порта Южный перевалено 43,4 миллиона тонн грузов. Это составляет 29,3% от перевалки или от всего грузооборота всех портов Украины. Думаю, что показатель очень и очень существенный. На 116% выполнены прогнозные показатели по перевозке пассажиров автомобильным транспортом. Что касается потребительского рынка. Оборот розничной торговли в 2013 году увеличился на 17% и составил 204 миллиона гривен. Объемы внешней торговли по услугам немного уменьшили и составили только 45 миллионов долларов. Что касается инвестиций, объем капитальных инвестиций за 2013 год вырос на 15%. Введено в эксплуатацию 2500 квадратных метров общей площади жилья. Положительные тенденции социально-экономического развития города за 2013 год демонстрируют показатели рынка труда и доходов населения. Численность штатных работников увеличилась более чем на 1,5%. Создано 478 рабочих мест во всех сферах экономической деятельности. Среднемесячная зарплата составляет 5981 гривна и выросла на 3,3%. Общая численность города за 2013 год выросла на 263 человека и составила на 1 января 2014 года по СПИН-НФЛ-ине 32003 жителя. По результатам оценки динамики показателей развития городов областного значения за 2013 год в рейтинге среди 7 городов Одесской области мы продолжаем занимать первое место. По таким направлениям, как экономическое развитие, если мы реализуем промышленной продукции 188 тысяч гривен на одного жителя, но темпы роста у нас чуть ниже, то мы делим второе-третье место. А первое место занимает Измаил, который с 9 до 13 тысяч гривен на жителя. Ну, как бы совсем несоизмеримые цифры. Сейчас, секундочку. Вот вы понимаете, да? Вот мы, допустим, производим около 200 тысяч, они проводят там 7, 9 тысяч. Но они, рост у них там
процентном отражении 40, выше на первое место, мы на второе. Ну соизмеримо это разве? Что касается инвестиционной деятельности, это по прямым иностранным инвестициям и введение в эксплуатацию жилья. Так вот, по объемам вводимого жилья на 10 тысяч жителей мы реально занимаем третье место среди городов областного подчинения. Город Одесса ввели на 10 тысяч жителей 3840 метров квадратных. Город Измаил 803, а город Южный 800 метров квадратных на 10 тысяч жителей. Рынок труда, доходы населения. Первое место и второе разделились с Ильичевском. Ну, как бы поровну идем. Жилищно-коммунальное хозяйство заняло первое место. Сюда входит уровень оплаты населения жилищно-коммунальных услуг и темп роста задолженности населения по потребленным услугам. Потребительский рынок. Объемы реализованных услуг также первое место. Основным инструментом реализации выполнения программы социально-экономического развития нашего города было выполнение всех 29 программ, принятых сессией городского совета и одобренных исполкомом предварительно в различных сферах деятельности. Из городского бюджета на выполнение городских программ направлено 24,2 миллиона гривен. В том числе по общему фонду 8 миллионов гривен, по специальному порядка 16 миллионов. Всего на развитие жилищно-коммунального хозяйства, строительство и реконструкцию социально-культурных и коммунальных объектов, ремонт учреждений образования, здравоохранения из городского бюджета 2013 года освоено средств на сумму 15 миллионов гривен. Имеется кредиторская задолженность в сумме 11,3 миллиона гривен. Задачи программы экономического и социального развития города Южного за 2013 год выполнены в пределах имеющегося финансирования. Имеется в виду расходы городского бюджета. Хорошо. Спасибо. Получается, что мы в 2013 году работали за спасибо, да? Нам. Да. Все работы выполнены, мы ни с кем не рассчитались. Почти. Из 15 11 миллионов. Да. Питання, які є до Валентини Павловни? Нема? Сідайте, будь ласка. Знаєте, є... садіться. Я хотів би тільки сам себе і всім нам, всім жителям міста Южного пожелати одного, щоб 2014 рік був не хуже 2013-го. Не лучше, не надо лучше. Но тільки, щоб був не хуже. Що я глибоко в этом сомневаюсь. Так, голосуємо. Хто за даний проєкт рішення, прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Прийнято. Про скасування рішення виконавчого комітету Южинської міської ради від 12.12.2006 року. Технічне питання? Про упорядкування торгівлі. Нема питань? Хто за? Прошу голосувати. Проти? Утримався? Прийнято. Про затвердження комісії з перевірки готовності дитячих закладів відпочинку у складі навчальних закладів міста до роботи в літній період 2014 рік. Ні, замечання, ежегодно що. Червня почнеться оздоровчий період. Як дошкільні закладі, так і дошкільні. А як з фінансуванням? Що у нас там? А як по новому цьому законі зараз, що ми отримали? Там, де урізаються ці всі можливості з бюджету фінансування і так далі. Хтось нам скаже? Тому що це прогнозування на сьогоднішній день. Згідно того бюджету, який вже затверджений на 2014 рік, у нас все виконується чітко згідно попередніх постанов. А саме, діти перших-четвертих класів харчуються відповідно до всіх моментів прописаних постанов. І пільгові категорії 5-11 класів також харчуються. У нас проходить тендер на повне харчування, а зараз комбінат харчування, як попередніх минулого року, продовжує харчувати наших дітей. І тому поки на 14-й рік, до кінця цього навчального року, у нас абсолютно ніяких проблем з харчуванням просто немає. Але то були попередні бажання внесення змін з тим, щоб харчувалися сніданком і ще 5-11 класи. І те бажання тепер буде, ну, знято.
Так, тому що те бажання повинно було бути війти в силу з вересня, тобто новий навчальний рік 2014 року. Ось тому ми говоримо на сьогоднішній день, що в дитячих садках, що в школах харчування йде стабільно, кошти з місцевого бюджету виділені, тендери проведені і ніяких порушень немає. Добре. Нема питань? Хто запрошується? Проти? Утримались? Прийнято. Про затвердження змін до програми оздоровлення та відпочинку дітей міста Южного на період 2013-2017 роки, затвердженою рішенням Южинської міської ради від 14.12.12 року. А це невеличкі зміни вносяться в зв'язку з тим, що програма у нас, і ми давали попередні дані, а тут кількість дітей, яких ми оздоровлюємо від цільових категорій, збільшилось від 33 до 38. І відповідно ми вносимо цифрові зміни в межах нашого вже затвердженого року. Хто за, прошу голосувати. Голосуємо. Хто проти, утримались. Прийнято. Про внесення змін до положення про опікунську раду виконавчого комітету Южинської міської ради з питань соціально-правового захисту недієздатних та обмежено дієздатних громадян затверджено рішенням виконавчого комітету Южинської міської ради 10.11.2011 року. Технічне питання. Технічне питання, так? Хто за, прошу голосувати. Проти. Утримались. Прийнято. Про погодження проєкту перепланування блоку номер 305, розміщено за адресою міста Южна Одеська область, вулиці Будівельників 7. Що це? Це гуртожиток. Слід нам ще коштом виконувався проєкт перепланування, який передбачав розділ кухні на дві окремі кімнати і розділ балкону. Заступниця. Проєкт погоджений ще керівний саппорт, тоді був час погоджений вже керівництвом гуртожитку. А договорне осуществительне, там є питання? Свої нюанси. Хто запрошував? Проти? Утримались? Прийнято. Проєкт рішення про скасування... Проєкт рішення про скасування рішення виконавчого комітету Южинської міської ради від 23.10.2013 року про внесення змін до рішення виконавчого комітету Южинської міської ради від 11.09.2008 року про надання поштових адрес вбудованим приміщенням за адресою проспект Леніна, 23, міста Южне, Одеської області. Є питання? Ні. Хто за, прошу голосувати? Проти? Утримались. Прийнято. Проєкт рішення про скасування рішення виконавчого комітету Южинської міської ради від 23.10.2013 року про внесення змін до рішення виконавчого комітету Южинської міської ради від 06.12.2011 року про надання поштових адрес вбудованим приміщенням за адресою проспект Леніна, 23, міста Южної Одеської області. Нема питань? Хто за? Проти? Утримались. Прийнято. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Южинської міської ради від 11.09.2008 року про надання поштових адрес вбудованим приміщенням за адресою проспект Леніна, 23, місто Южної Одеської області. Нема питань? Хто за, прошу голосувати? Проти? Утримались. Прийнято. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Южинської міської ради від 06.12.2011 року про надання поштових адрес вбудованим приміщенням за адресою проспект Леніна, 23, міста Южної Одеської області. Хто за, прошу голосувати? Проти? Утримались. Прийнято. Про закріплення територій з прибирання та утримання та фізичної за фізичною особою, підприємцем «Гайдамак», магазин якого розміщений за адресою міста Южна Одеської області, проспект Леніна, 19. Нема питань? Нема. Хто за, прошу голосувати? Хто проти? Хто утримався? Ніхто проти? Ні. На що робити, якщо вибирати нам? Про погодження внесення змін та доповнень до програми створення та розвитку містобудівного кадастру міста Южного 2012-2016 роки, затверджено рішенням Южинської міської ради від 14.12.2012 року. Доповнення до програми створення. Що у нас тут? Нічого? Получається, там отримали обласну програму, раз він кадастр нам із області ні копійки не дають, і тому всі розходи переводять на місцевий бюджет.
Є питання? Ні. Хто за, прошу голосувати. Так, 22-го. Проти, утримались. Так, зараз у нас тут є питання з 20, про надання поштових адрес. 22-го. Да, давайте цілу вже. Да. Ну ви подивіться, а ми потім проголосуємо. До 51-го. Це практично... Одно і то же, тільки разом. Тільки разом. Нема заперечень? Хто за, прошу голосувати. Може це на годину робити. Хто проти? Утримались, прийнято. 52.1. Про постановку на квартирний облік мешканців міста Южного. Збільшується людей, да? Да. Люди, а це в основному на доступне житло, да? Наскільки зараз ми збільшуємо? Скільки зараз ставимо на облік? Всього скільки? От ні, от зараз по цьому рішенню. А оце що тут? Да? Раз, два, чотири чоловіка, да? Угу. Нема питань? Ні. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Прийнято. Про внесення змін до облікових справ громадян, які перебувають на квартирному обліку в місті Южинському міськвиконкомі. Хто запрошувався вас? Проти? Утримались? Прийнято. Про затвердження списку громадян, які перебувають на квартирному обліку в Южинському міськвиконкомі, які виявили бажання взяти участь в загальноміській програмі «Доступне житло» на 2010-2016 роки. Нема питань? Ні. А скільки їх вже? 389, і ще одного я прошу додати. Чоловік 390 чоловік виявили бажання доступному житлу участь? Да. Ну а що, Сема? Сьогодні працює, дай Бог, мішати не буде. Добре, хто за, прошу голосувати? Хто проти? Утримався. Головне, щоб цю програму ніхто не відмінив. Про затвердження витягів із протоколів від 15.01.2014 року, номер 48 від 05.02.2014 року, спільного засідання адміністрації та профспілкового комітету профспілки робітників державного підприємства «Морський торговельний порт Южний». Нема заперечень? Нема. Хто за, прошу голосувати. Проти, утримались, прийнято. Все, закриті питання? Так. Так, все, переходимо до закритих питань.